Статистика COVID-19 зростає і на Закарпатті. Збільшується кількість людей, що змогли побороти недугу. Однак днями стало відомо і про чергову смерть. 8-му в регіоні помер чоловік родом із Виноградівщини. Поступив до нас в лікарню. Після обстеження було виявлено ковід і інші супутні важкі патології. Все був переведений в Ужгород протитуберкульозний центр. Він соціальний, да. Він жив так самий одинокий, по горам жив, коли де. Коли такий соціальний, звісно, запущений був. Не тільки запущений по хворобі, а запущений так. Починаючи із 3 квітня, станом на ранок 28 квітня 2020 року, у Виноградівському районі 16 підтверджених випадків COVID-19. З них четверо одужали, один помер, 12 людей знаходяться на самоізоляції. Які знаходяться зараз на самоізоляції і на лікуванні в нашій лікарні, в задовільному стані, і стан їхній, скажу так, легкий, тобто задовільний. За минулу добу у нас не було госпіталізовано ні одного хворого ні з пневмонії, ні з ГРВІ, ні дорослих, ні дітей. Але, незважаючи на це, щодня в нас є звернення від 5 до 10 хворих із цими із ГРВІ. І з підозрами на пневмонію, які обстежуються, йдуть додому на лікування, на самоізоляцію, і там проходять це лікування. Так як Виноградівська районна лікарня другої хвилі, працюють в посиленому режимі. За словами головного лікаря, медзаклад готовий до прийому хворих на коронавірус. Лікарня готова до прийому хворих із COVID-19. Якщо буде потреба, відділення деякі, які у нас готові для того, щоб їх перепрофілювати в інфекційне відділення. Наразі ми маємо 200 експрес-тестів для визначення COVID-19, і є у нас 3 мобільні бригади, які виїжджають по виклику сімейного лікаря або по виклику епідеміолога додому до хворих, які знаходяться на самоізоляції, тобто на лікуванні вдома, де проводиться відбір ПЛР і відправляється на дослідження в обласну лабораторію. Засобів захисту в цій лікарні, як і в інших медзакладах, багато не буває. На даний час лікарня забезпечена повністю засобами індивідуального захисту. Маю на увазі це костюми, шапочки, бахіли, перчатки. Є у нас в кількості 500 респіраторів, цього нам респіраторів, звісно, нам не вистачає мало, і є у нас потреба це в одноразових масках. Ми поцікавились у пана Олександра, як у місцевого жителя, чи дотримуються виноградівці карантинних обмежень, чи свідомі жителі цього району. Наші виноградівці нічим не відрізняються від інших людей. Да, є у нас багато таких нюансів, що навіть на території лікарні жителі нашого району з'являються без масок. Заходять навіть в корпус лікарні без масок. До слова, навіть ми засвідчили кілька випадків неносіння масок місцевими, перебуваючи на території лікарні, яка на хвилиночку є одним з найнебезпечніших місць скупчення людей і не тільки у час пандемії. Краяни ж кажуть, у вірус вірять не повністю, проте карантинних обмежень дотримуються. Так, як по телевізору показують. Як вірите, то не вірите? 50 на 50. Краще трошки посокотитися, як сказати. Бережи, ного Бог береже. Людина повинна про себе подбати. В будь-якому випадку, якщо нам і держава до цього нас спонукає. Але вірити, що то насправді так дуже страшно, не віримо. Ні, я не вірю. Не вірите взагалі? Чому? Міся каже, то видумка якісь. Я не вірю і не боюся, лише, оберігатися все рівно треба. Ми як оберігаєтесь? Бачимо, без масочки все-таки. А, ви маєте. Я їла просто. Мені не страшно. Не можу сказати. Вірите взагалі? Може і є. Може і є, але я не боюся від нього. Віруси були і будуть. Не знаю. Ось приблизно така ситуація у місті Виноградів наразі. Бачимо, що люди не повністю усвідомлюють небезпеку коронавірусу COVID-19 попри черговий летальний випадок у області. Але як-не-як переважна більшість дотримується маскового режиму і убезпечує себе засобами захисту. Сподіваємось, що саме ці карантинні і профілактичні норми врятують нас від смертоносної інфекції.